Вітаю в ефірі «Зона ризику». Гриби ще з давніх часів називають м'ясом бідних. Ці діаманти кулінарії можуть будь-яку страву прикрасити розкішним ароматом. Та серед сотень їстівних грибів все ж таки є одиниці отруйних. І як уникнути небезпеки, про це ми сьогодні і поговоримо. Панове, давайте співставимо користь від грибів і небезпеку. Взагалі, чим вони корисні, гриби, чи варто їх збирати? Ну, гриби вважають цінним природнім харчовим продуктом. Його називають рослинним м'ясом, оскільки він містить до 70% білка, тому прирівнюється як до м'яса. І має велику кількість поживних речовин, мінеральних речовин, має вітаміни ПП, Д, вітамін В1. Якщо ми говоримо, що гриби замінюють м'ясо, а м'ясо можуть замінити і бобові, можливо, варто споживати більше бобових, чи в бобових немає тих вітамінів, які є в грибах? Взагалі неможливо замінити щось чимось. І це позиція дієтологів. На жаль, дієтологів сьогодні в студії немає. І якщо говоримо про небезпеку, чим можуть бути, власне, небезпечні гриби? І що є в них отруйним? Вітаю, шановні телеглядачі. Сезон грибів почався, ви бачите на базарах, ви бачите в лісах, зараз масово пішли гриби, опеньки, перед цим були маслюки. В общем, гриби, звичайно, мають багато позитивного, але, на жаль, ще є гриби, які є отруйними. Ну, в Європі зареєстровано біля 2500 різних видів грибів, із них 200 в нас в Україні. Із цих 200 видів грибів 80 видів є отруйними. І доволі часто буває для тих, хто неуважний, для тих, хто легковажний, попадаються отруйні гриби, які є доволі небезпечні для людей. В нас щорічно попадають люди з отруєннями блідою поганкою, які закінчуються бідою для сім'ї, для людей. Йшли на полювання, на тихе полювання з благими намірами, які закінчилися неблагополучно. От зараз в нас, чому так ми зараз в цій телестудії, нас це стривожило, тому що за останній місяць в нас випадків зросло набагато більше, ніж у нас було за півроку. От за останній місяць у нас було 8 звернень в нашу лікарню, тобто університетську. А сюди до нас попадають люди тільки з тяжкими формами отруєнь. І ще один варіант, який є. Гриби є доволі тяжкими для травлення, тому любе захворювання в людини, якщо воно є там хронічне чи гостре, воно, звичайно, загострюється від важкої їжі. І загострення ці приводять до того, що люди, скажімо, мусять звернутися в лікарню для того, щоб їм надати якусь допомогу. Не завжди буває отруєння грибами, бувають оці маски різні, які приводять до того, що людину до лікарні. І, скажімо так, я сам любитель збирати гриби, але от такі наші неблагоприємні наслідки, які до нас попадають, скажімо, і мене насторожить, повинні насторожити кожного з вас. І, скажімо так, будьте обережні. І от я сижу і розмірковую. 200 видів, серед них 80 видів отруйних. Це виходить 40%. Звичайно, так. Це чимало. Це чимало, так, так. Це чимало. Ну, скажімо, для нашої зони тернопільської найбільш небезпечним є гриб отруйний, бліда поганка, хоча є ще інші види. Ну, не буду заглиблюватися в глибоку класифікацію, але скажу так, що є гриби, які пошкоджують нервову систему, вони називаються нейротропними, є гриби, які пошкоджують шлунково-кишковий тракт, так звані гастроінтестинальна група грибів отруйних, і гриби, які пошкоджують печінку, нирки, вони так звані гепатотоксичні гриби.
Там ціла їх є група перераховувати. А чи навичні... бувають наслідки вже необоротними для людини? Так, чи завжди ви можете витягнути людину з того світу? Скажімо, ви так. Знаєте, що найнебезпечніше, знову ж повертається до блідої поганки, вона небезпечна тим, що проявляється симптоми захворювання доволі пізно. Навіть буває після 3 діб, коли людина... вважає себе абсолютно здоровою, через 3 доби в неї появляються там якісь симптоми, там, чи блювота, чи загальна слабкість, чи пронос. Потім це швидко проходить, там за якихось 4-6 годин людина вважає себе абсолютно здоровою знову ж таки, а на 3-ю там, чи 4-ту добу проявляється вже печінково-нирковою недостатністю, коли вже допомогти людині дуже трудно, тому що... токсини вже попали не тільки в кров, вони вже попали в клітини. З клітин забрати це практично неможливо, і це може привести до того, що, скажімо, буде неблагоприємний вихід в такому випадку. Пані Ольго, пан Олексій сказав на початку передачі, що цього року грибів більше, ніж було в попередні. А скільки людей отруїлося цього року? Чи більша кількість людей отруїлася порівняно з попереднім? Цього року в області зареєстровано, буде мати вже 3 випадки і 11 потерпілих. 2 випадки і 7 потерпілих – це на початку року, це від вживання консервованих грибів. А от зараз, в цей сезон осінній, в нас є зареєстрований випадок в Кременецькому районі. Це сім'я з 4 осіб, з них одна дитина 5 років. Зараз перебувають на лікуванні у нас в місті Тернополі. А яка ситуація в інших областях, панове? Ну, цю інформацію я можу дати. В принципі, наша область на сьогоднішній день є благополучною відносно отруєнь грибами. Наприклад, минулий рік в нас був менш благополучний, там в нас померла одна дитина. Попередніх років, тобто в 2011 році в нас було зареєстровано 8 випадків, ніхто не помер, але були роки, коли в нас, скажімо, помирало багато людей. В інших областях вже на сьогоднішній день зареєстровані випадки смертей при отруєнні грибами. Я би хотів розказати про цю сім'ю, про яку тільки що розказували мої колеги. Це сім'я, яка збирала гриби, які називаються індюшками. Вони їх збирають тільки шапочки, зрізають їх, готують в лазурі, печуть і, чи жарять і вживають якби термічно слабо обробленими. В придачу, коли збирали ці гриби, а збирала їх 52-річна мама, яка збирає ці гриби, каже, що від дитинства і знає ці гриби дуже добре. Дочка їй підказувала, що якийсь підозрілий гриб серед цих всіх. Вона, ця мати каже, що я прекрасно знаю ці гриби, будемо їсти їх. І, от, досвідчена грибниця. Досвідчена грибниця. Ну, пізніше, може, я розкажу ще інші випадки. Ну, в даному випадку, скорше всього, в них попалася оця бліда поганка, яка привела їх на лікарняне ліжко. Ну, благо то, що вони ще своєчасно звернулися за допомогою. Коли отруюється сім'я, це вже масове отруєння, так, пані Ірино? А чи багато було взагалі масових отруєнь і в попередні роки? Ми вже статистику озвучили, що Тернопільська область, вона є відносно благополучною в цьому плані, тому масових отруєнь нас таких не зафіксовано. От, зокрема, от в попередньому році в нас зафіксовано 5 випадків отруєння, а в цьому році 8, так? Тобто ми не маємо великої кількості отруєнь. Це одиничні випадки, порівнянні з минулими роками. Чи можна створити карту небезпечних районів, де найчастіше відбуваються отруєння грибами? Ну, якщо так проаналізувати за, напевно, минулі 5 років, то випадки отруєнь грибами були на зареєстровані Бережанський район, Кременецький район, Теребовля, Гусятинський район. Більше ні. На ринку, ну, в місті Тернополі це ті, що купляли на стихійних ринках гриби. Пане Олексію, а от з вашої практики, що розповідають ці люди, які проходять у вас лікування? Так, вони всі, скажімо,
були задоволені, коли йшли на ці на це тихе полювання, збирали гриби, отримували. Вони вполювали гриби самі. Вони вполювали самі. І ви знаєте, що з мого досвіду, працюю я, скажімо, з цього факу більше 40 років, в нас переважна більшість отруєнь і серйозних отруєнь буває в тому випадку, якщо люди самі збирають. Не так на стихійних ринках. Напевно, що на стихійних ринках, навіть якщо люди приносять продавати гриби, то вони вже більш-менш орієнтовані в них. А якщо самі збирають люди, то в більшості, ну, в багатьох випадках вони не орієнтовані, збирають всі гриби, які попадаються, а звідси проблеми виникають потім. Навіть в тому випадку, коли люди бачать, що цей гриб не дуже то якісний, не дуже то, скажімо, відповідає їхнім вимогам, вони все одно, їм жаль викинути його. Треба його приготувати і з'їсти. А чому шкода? Це малозабезпечені люди чи це просто люди захоплені? Я би не сказав, що малозабезпечені. Є серед них, чи були серед них і лікарі, і вчителі, і інженери, і, скажімо, бізнесмени, тобто люди, які забезпечені доволі, ну вони виходили на це полювання, їм, враховуючи те, що гриби дуже смачні, вони їх споживали, абсолютно не дивлячись на те, що могли бути якісь, для них це несло небезпеку. І перше, на що ми маємо звернути увагу, це на зовнішній вигляд гриба. Про це у нашому сюжеті. Головне правило кожного грибника – невпевнений – не бери. Гриб – це не є основний продукт харчування. Якщо ви хоч на 1% сумніваєтесь в тому, що він їстивний, не беріть. Викидайте всі – це не є основний продукт харчування. Без нього можна обійтися, розумієте? Якщо є сумніви, навіть ви сумніваєтеся і ви зготуєте той гриб, ви все одно себе під свідомості, ви будете себе картати і зашкодити своєму здоров'ю. Віддавайте перевагу трубчастим грибам. Трубчасті гриби – це ті, які мають під шапочкою таку відповідну губку. От серед трубчастих грибів немає отруйно-небезпечних, тільки за винятком сатанинського або чортового гриба. Є такий гриб, але він має характерну зовнішні ознаки. Він такий червонуватий всередині, так що це один єдиний з губчастих грибів. Всі решта губчасті гриби не є отруйно-небезпечні. Кажуть, цінний гриб видно здалеку. Він на грубій ніжці – добрий білий гриб під шапочкою сіро-зелено-жовтий. Білий гриб або гриб-боровик. Характерно має губчасту шапочку. Тут велика кількість дрібненьких трубочок, в яких зберігаються спори. Це один із найпоживніших грибів. Рівень білку майже такий, як в м'ясі, але засвоєння його гірше набагато, як м'яса чи там бобових. Це гриб-підусичник, це теж їстівний гриб, теж трубчастий гриб. Один із цінних грибів, які ми споживаємо і беремо до кошика. Рижик – це хоча і це трубчастий гриб, але теж його, він йде як їстівний гриб, і його збираємо без обмежень. Умовно їстівні гриби – ті, які за різних умов проявляють різні якості. Такі гриби забороняють продавати на ринку. Сироїжку легко переплутати з найнебезпечнішим грибом – блідою поганкою. Зелена сироїжка молода і бліда поганка – вони ідентичні практично. І навіть досвідчені грибники путають, розумієте? Тому що бліда поганка має відповідну таку пелеринку. А молода немає, і сироїжка, шапочка майже така сама. Так що теж сироїжки не брати. Якщо ви пообідали грибами і на наступний день почуваєтеся добре, висновки робити рано. Симптоми отруєння можуть проявитися навіть за кілька тижнів. Запам'ятайте, які особливо небезпечні гриби на вигляд. Це є білий мухомор. Білий мухомор – отруйний гриб. І що характерно для нього, що отруєння проявляється не зразу, акумулюється і за деякий час. До 2 тижнів навіть може проявлятися отруєння. І от найбільш отруйний гриб – це є бліда поганка. Характерною особливістю якої є – це пелеринка. Біла пелеринка, але часто її в траві не видно і люди її путають з сироїжками. Тобто не завжди уважно дивитися. І не брати такий гриб, тому що отруєння проявляється від 6 до 2 діб, в залежності від стійкості організму. І, Олексію Івановичу, ви уважно слухали сюжет, і було таке от уточнення, так, щодо мухомора протягом двох тижнів може проявитися отруєння. Чи це завжди так, бо ви все ж таки більш практик? Ні, не завжди, звичайно. Отруєння грибами
скажімо, інкубаційний період, тобто той період, коли немає ніяких симптомів, у грибів переважно короткий. І це, скажімо, з одного боку благо. Чому? Тому що людина, якщо її починає щось тривожити, вона старається чи сама собі, чи з кимось надати собі допомогу, чи звернутися до лікаря і так далі. Найбільш небезпечно є те, що окремі гриби не проявляють своєї дії відразу. Вони проявляють набагато пізніше, ніж інші гриби. А це небезпечно. Що, власне, що мало б у нас насторожити? При проявах перше, що при всіх отруєннях грибе незалежно починається з того, що організм хоче себе захистити, він викидає те, що на нього діє погано. Тобто спочатку починає нудити, далі починається блювота. Коли це розвивається і далі це проявляється вже кишковими проявами, тобто проносами. Характерно те, що для грибів не характерна висока температура, бо такі ж самі симптоми бувають при різних інфекційних захворюваннях кишечних. Практично то, так само починається, але тут різниця та, що при кишкових захворюваннях виникає висока температура. Але що би не сталося, чи, припустимо, є тільки підозра на отруєння грибами, чи вживання грибами, які проявились нудотою, блювотою і проносом, треба обов'язково звернути на це увагу і старатися якось собі допомогти. А яка роль невідкладної медичної допомоги в даному випадку? Ну, в даному випадку, скажімо, чим швидше її надати, тим буде кращий вихід, легше лікувати. І, звичайно, наслідки будуть не ті, якщо не надавати допомогу. Наприклад, я знаю випадок, у нас кілька років назад попала сім'я циганів, їх 11 чоловік. Почалося з того, що вони почали блювати і проноси появилися, вони звернулися за допомогою, і вся сім'я, крім одного старшої людини, тобто діда цієї сім'ї, він не звернувся за допомогою. Відразу всю ту сім'ю вдалося врятувати. Дід звернувся за допомогою вже тоді, коли в нього проявилася печінкова недостатність. Тобто проявилася жовтяниця в нього, психічні розлади виникли, і нам вже врятувати не вдалося. Це було трагедія для сім'ї. Навіть якщо промили шлунок, навіть якщо вже нібито все нормалізувалося і температури немає, це ще висновки робити так, рано, так? Рано. От коли ми підозрюємо отруєння блідою поганкою, люди практично майже в задовільному стані лежать в нашому відділенні. Ми не стараємося їх ще кудись переводити. Чи це для того, щоб вияснити остаточно, що вся небезпека вже минула. Аж тоді ми вже ставимо питання про перевод подальшому лікуванню відповідні профільні відділення, залежно від пошкодження, чи це нервові системи, чи це шлунково-кишкового тракту, чи це печінкової, чи ниркової патології, які виникають послідовно. Послідовно треба бути дуже обережно в тому напрямку, що наслідки все-таки лишаються при отруєнні грибами і віддалені, і не так то швидко, скажімо, можна виздоровити при серйозному отруєнні. Це триває доволі довгий період, який може тривати навіть місяці і роки. І все ж таки 11 чоловік – це вже масове отруєння. Звичайно, що так. Ці цигани, вони були проїздом в нашій області? Ні. Чому вони не потрапили до офіційної статистики? Чи то, що було раніше? Це було раніше, це було років, не знаю, 15, напевно. Коли ще, скажімо, ми такої статистики строго не вели, воно в нас реєструвалося. Я знаю сім'ю, де збирав гриби 72-річний людина. Вона збирала все життя, це був лісник. Він назбирав грибів сироїжок, вони їли їх все життя, відповідно готували. Але в тому випадку, напевно, він помилився. І це дід, баба, їхня дочка і їхній син, який тільки закінчив пединститут наш, тернопільський, і мав виходити на роботу. Це було якраз перед 1 вересня.
і вони, в общем, так постраждали. Вся сім'я, в общем, в даному випадку, нам не вдалося ні в кого врятувати. Вони пізно звернулися за допомогою ще в районі, а вже в нас ми нікого не врятували. Отже, варто одразу при перших симптомах обов'язково, все ж таки обов'язково, тому що ліпше перестрахуватися, звичайно, навіть якщо це... Звичайно, є підозра, значить треба не сидіти вдома, а звертатися за допомогою до інших людей, чи, припустимо, навіть якщо нема медиків в селі чи на хуторі, треба звернутися просто, щоб хтось допоміг, а вже не вдається допомогти, значить звернутися за допомогою до медичного працівника, немає значення якого, а далі, в общем, кожен медичний працівник знає, відповідні є накази, протоколи, вони знають, куди відправити ту людину, як надати ту допомогу і так далі. І от чуємо знову історію, що помиляються старші люди, досвідчені. Можливо, за роки гриби якось відозмінилися, чи, можливо, люди не добачають. Пані Ольго, як на вашу думку? Бачите, завжди говорити масовий. Ну, всі випадки в більшості отруєння грибами – це, ну, сімейного характеру. Сім'я там спокійно зібрала чи купила, десь придбала, і вживають, вони не думають навіть, що гриб, якийсь з них був отруйний. І тому такі от сімейні випадки. Ну, так хочеться застерегти, що не збирати молодих грибів, надто молодих. Як було вже сказано, в молодого гриба не чітко виражені морфологічні ознаки. От, зокрема, от блідої поганки, в неї тоді ще не сформовано якраз це мережевне, таке, ну, фартушечок, як би мовити, і таке потовщення внизу, ніжки бульбовини таке не виражене. Якраз те, що молодої, ми, власне, показували, так, то, що показували в сюжеті, так. Цього можна не побачити. Не збирати старі перезрілі гриби. От іноді... А перезрілі чому не можна? Зараз розкажу. От іноді кажуть, гриб, от як старий, в чому проявляється? От він такий великий, гарний, і навіть не думає, що такий гриб може нести небезпеку. Він, як можна визначити, що він старий? Він втрачає пружність, він такий м'який або надто твердий, і він має властивість вбирати як губка токсичні речовини, вихлопні гази, радіоактивні елементи. Чим старше, тим більше він, смоктує. От як він діє в кишечнику, він так само вбирає токсичні речовини, шлаки і виводить їх з організму. Таке ж саме проходить і в природі. В природі він також вбирає все це, ну, негативне, так скажемо, шкідливе. І накопичує в собі якраз свої м'якості. Якщо наші глядачі, переглянувши сюжет, чогось не запам'ятали, на сайті ДСНС є інформація. Власне, яка там є інформація? На рахунок такої теми грибної, рятувальники єдине, що можуть зробити, це проінформувати населення. Тому що, як кажуть, попереджений, значить озброєний. І відповідно нашою роботою є застерегти людей від усіх небезпек, які їх можуть чатувати в житті. Зокрема, при збиранні грибів ми розміщуємо інформацію про це і в пресі, і на телебачення, через засоби масової інформації доносимо до громадськості. Співпрацюємо з освітянами, щоб навчити дітей, що небезпека може і там чатувати. На нашому сайті є рубрика «Абетка безпеки», якби комусь треба було глянути на застереження щодо збирання грибів. Там завжди є така рубрика, і там описано, що робити, що не робити, яка небезпека може чатувати. Ну, відповідно, і в пресі, і, наскільки я знаю, і всі громадяни знають, що в інтернеті можна знайти відповідні застереження. Тому що заходьте на сайт Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області, і ви знайдете там все необхідне. Ірино, є такі грибники, від яких треба захищати гриби. Не грибники від грибів, а, мабуть, навпаки. От, власне, що рятувальники роблять для того, щоб зберегти природу? Ну, це таке екологічне питання. Звичайно, я думаю, що відповідно є відділ екології адміністрації, які тим займаються. Ну, я як просто як громадянка, не як працівник рятувальної служби, можу сказати, що будь-який збір певного виду рослин, він може призвести до зникнення тієї рослини. Через те, от ми маємо і червону книгу, і маємо ряд рослин, які зникають з лиця нашої землі. Тобто, якщо збирати грибів в великій кількості, це, напевно, може загрожувати зникненню певного виду. І пані Ольга сказала нам таке, що гриб, особливо старий, він вбирає все, що є навколо. Він такий от санітар лісу. А якщо б ми могли зараз от
намалювати таку віртуальну карту. Я не знаю, можливо, вона вже така карта і є в природі, на якій були би позначені траси, якісь захоронення, можливо, якісь екологічно небезпечні райони, там, де є якісь відходи, навіть Міндобрива, де захоронили. Чи є в нас в області щось таке подібне? І давайте зараз людей застережемо, куди не варто ходити. І навіть от про що хотілося б згадати, 9 травня ми робили передачу про вибухонебезпечні предмети, які можуть бути в лісі. Вони так там і залишаються. Ну, кожен грибник, який іде в ліс, ну, переважно збирає гриби або в своєму, десь там поблизу свого селища, тобто орієнтується, наскільки він далеко зайшов від траси, чи від сміттєзвалища, чи від якогось небезпечного об'єкту. Ну, я хочу сказати, що наша область в екологічному плані є досить благополучною, і таких об'єктів, таких типу, як там, чи атомних електростанцій, які дуже забруднюють навколишнє середовище, в нас немає. Проте кожен повинен пильнувати за тим, щоб не збирати гриби поблизу трас, оскільки вихлопні гази з автомобілів мають велику кількість важких металів, і ті важкі метали осідають і, відповідно, вбираються грибами. Коло сміттєзвалищ, тому що, звичайно, сміттєзвалища також у нас перенасичені такими небезпечними відходами. От, ну і коло таких об'єктів, як цвинтарі, фабрики, заводи, так, все-таки кожен знає, де в їхньому районі знаходяться такі підприємства. Оскільки, як ми вже сказали, гриб вбирає все негативне. І якщо ми придбали гриби на стихійному ринку, звичайно, нам важко перевірити, ми не знаємо, де вони, звідки він. Так? І якщо виникають якісь сумніви, варто все ж таки звернутися в обласну державну лабораторію ветсанекспертизи. А от які дослідження там проводять, давайте подивимось. Перше дослідження, яке проводять в лабораторії ветсанекспертизи, на видову приналежність. Небезпечними можуть бути навіть печериці. Часто путають оцей білий мухомор і шампіньйони, розумієте, якщо вони збираються в лісі. Якщо ж вони, шампіньйони, дуже часто на ринку продаються, які вирощені штучно, в штучних умовах, то тоді вони допускаються, вони проходять з супровідними документами і допускаються без обмежень. А якщо вони зібрані у лісі чи де, тоді проводиться теж видова належність. Гриб є санітар лісу, він як губка збирає в себе як всі радіонукліди, так і солі важких металів. Тобто ви не скажете, що якщо ви бачите зовнішні ознаки, що це є, допустимо, ну скажімо, боровик, чи це є підусечник, що він є їстивний гриб. Треба знати, де його збирали, хто його збирав і скільки часу. Потім гриби зважують і досліджують на вміст радіоактивного цезію. Цей елемент небезпечний тим, що з часом накопичується у внутрішніх органах і впливає на наше здоров'я загалом. Дослідження триває до 20 хвилин. Допустима норма у грибах, що виросли у лісі – 500 бекерель на кілограм. Результати нашого дослідження – 9,94 бекерель на кілограм. Наші печериці – чисті гриби, вирощені в штучних умовах. Отже, з нашими грибами все гаразд. Але я таке чула, що є категорія людей, яким не варто їсти навіть печериці. От, власне, що це за категорія людей, чому не варто їсти гриби, навіть доброякісні? Ну, ми вже на цьому питанні раніше чуть-чуть зачепили. Діло в тому, що... А чому люди так от по-різному гриби сприймають? Одні їдять і їм нічого, а в інших виникають проблеми. Гриб сам по собі є дуже важким для травлення продуктом. І ясно, ті люди, які мають якісь хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, шлунку, кишечника, підшлункової залози, печінки, нирок, в них навіть ястивний гриб може приводити до загострення їхніх захворювань. Є інший варіант, є люди, наприклад, діти перестарілі, в яких ферментів для того, щоб розщепити цей гриб, не вистачає, тому їм не рекомендується їсти. Ще одна категорія людей – це вагітні жінки, що є дуже небезпечно для них самих і для їхніх майбутніх дітей, якщо, скажімо,
вони якимсь чином спожили отруйний гриб. Це не тільки відіб'ється на їхньому житті, але і на здоров'я, їхніх нащадків. Так що в такому випадку треба дуже берегтися і не споживати ці гриби. Дуже є небезпечна думка, що коли вживають гриби, вживання алкоголю може привести до того, що ці отруєння можуть не відбутися. Ви знаєте, з мого досвіду, з того, що ми знаємо і бачили, це не завжди так. Я знаю, знову ж таки, випадок, коли четверо мужчин, вживаючи алкоголь, на закуску, використавши ті ж самі печериці, навіть неправильне їхнє приготування привело до їхнього повністю цієї компанії. Замість того, щоб йти після роботи додому, то вони приїхали до нас, щоб лікуватися. Ви кажете, неправильне приготування печериць, але кажуть, що печериці можна і сирими їсти. От бачите, а виявляється, що ми вже це питання зачепили, що все залежить, де ці печериці росли. Можливо, ці печериці росли в тих місцях, скажімо, які натягнули в себе токсинів і привели до такої ситуації, що вся компанія попала в лікарню. І ще важливо, напевно, те, з якими грибами поруч лежав наш лісовий трофей. І цей трофей. Варіант теж може бути. Навіть не тільки це, де він ріс, але й де він зберігався, тобто, чи його кинули в той самий кошик, де є їстивні гриби, або, скажімо, готували їх в одній тій же кастрюлі. Це теж приводить до отруєння всієї компанії, тому що, скажімо, якщо говорити про бліду поганку, в її складі є отрути, які швидко розкладаються, а є отрути, які зовсім не розкладаються при любій термічній обробці. Скільки не вари, вони все одно не розкладаються і приводять до тяжких отруєнь. І, пані Ольго, оскільки ми вже почали говорити про те, як саме зберігати гриби, і чи можна якось знешкодити інші гриби, якщо поруч, бодай, кілька хвилин лежав неякісний гриб або отруйний гриб? І взагалі, от, чи є якась норма, так? Скільки він може пролежати в кошику, а потім ми починаємо перебирати і бачимо, що от чимось він нам не подобається, є певні сумніви. Чи якщо вже такі підозри є, треба викидати всі гриби взагалі, з кошика? Вважають, якщо є підозри, що це в кошику був отруйний гриб, то викинути всі. Краще викинути всі з метою попередження виникнення такого отруєння. І знову ж таки, як правильно зберігати гриби? Бо не раз буває таке, виїхали в ліс, гриби зібрали, приїхали додому, але вже пізно, хай ще ніч полежить. Потім на наступний день вже починають чистити їх, щось готувати. От, власне, скільки можна зберігати гриби? І які перші ознаки того, що гриби вже почали псуватися? Ну, напевно, починаємо замічати плесінь, так думаю собі. Знаєте, як полежить гриб до гриба, один стикається і вже така відніється плісень. Ну, звичайно, що не перетримувати гриби, чим швидше їх почистити. Ну, чому ще виникають отруєння? Бо іноді люди кажуть, о, я довго варила і все одно отруїлася. Це не справа в довгому варінні, а справа в тому, що потрібно їх промити і кілька разів до 30 хвилин в воді проварити і цю воду тричі зливати. І тоді вже готувати основну страву. Зберігати лише на холоді в емальованому посуді і не більше 24 годин. Тоді можна застерегтися від отруєнь грибами. І от є чимало стереотипів, якими люди керуються. Так робила бабця, а вона це почула від прабабці. От, власне, ми досліджували ці стереотипи, і давайте переглянемо сюжет. Перший стереотип – до кошика варто покласти ті гриби, які скуштували слимаки. Якщо гриб їдять лісові мешканці, він не отруйний. Вважають люди, що якщо гриб червивий, значить він його їдять курбаки, чи його їдять слимаки, значить він є їстівний, так? Насправді вони їдять і бліду поганку. І при тому всьому, що наскільки вона є отруйна. Так що це не є одним із методів визначення наявності, чи отруйний, чи не отруйний. І взагалі почнемо з того, що тими бабусиними методами, як ми привикли, що там, допустимо, кидаємо відвар срібну ложечку, вона потемніє.
Неправда. Кидаємо цибулю чи кидаємо чесник, він буріє. Це не є показник. Ні молоко, нічого не покаже, наскільки в домашніх умовах неможливо перевірити отруйність, рівень отрути. Часто можна почути, якщо небезпечний гриб засушити, його також можна їсти. Ні сушіння гриба, ні консервація гриба не вбиває отруту. Якщо вона була, вона і залишається. Наступне помилкове твердження – якщо мухомори відварити 7 разів, змінюючи воду, їх можна безпечно споживати. Якщо це є отруйно небезпечний гриб, це не поможе. Відварювання тільки може знизити рівень радіонуклідів. Ви по 10 хвилин пару разів відварили, до 3 разів, злили воду, тоді готуєте відповідну страву. Тоді рівень радіонуклідів зменшується. А це при умові, що це гриби не є отруйно небезпечні. Отруйно небезпечні – це не врятує вас. А ще кажуть, що споживання алкоголю зменшує рівень отрути гриба. Це неправда, тому що є різні отрути в грибах, які одні розчиняються в воді, а одні розчиняються в алкоголі. І прискорює смоктування, розумієте? Перед приготуванням страви якісні їстівні гриби обов'язково мають пройти термообробку. Будь-які гриби треба обов'язково відварювати декілька разів. Будь-які, навіть якщо ви 100% впевнені, відварюємо декілька разів. Зливаємо воду, тоді готуємо відповідну страву. Сушимо ми також в тіні, але теж гриби, які ми впевнені на 100%, що це є добрий гриб. Стерилізувати консерви з грибів треба не менше години. Реалізувати страви з грибів домашнього приготування на ринку заборонено. Сушені гриби ми перевіряємо на рівень радіонуклідів. А консервовані гриби домашнього виготовлення заборонено. Не можна ні в банках, ніякі. Чи вони там білі, чи які вони, люди вважають, що якщо білий гриб, то його можна продавати консервованим. На ринку заборонено продавати гриби консервовані. В першу чергу допускаються, так як я казала, оці трубчасті гриби. Це вони допускаються. По-друге, пластинчасті гриби ми всі дивимося на видову приналежність. Тобто, чи це є опеняк, чи це є рижик, який це є гриб. Ми відбираємо, дивимося і визначаємо видову приналежність. І тоді виписується експертний висновок, вказується вид гриба, вказується вміст радіонуклідів і допускається до реалізації. Якщо гриби є отруйними, вони до реалізації не допускаються. Такій людині не надається торгове місце на ринку, вона його позбавляється. Разом з дирекцією ринку складається акт на вилучення, і людина покидає ринок. Навіть якщо ви купили гриби на ринку, рекомендовано будь-який гриб вдома перебрати, всі гриби перебрати і подивитися, якщо є сумніви, відкинути. Тобто, повинні самі себе убезпечити. Отже, ми самі себе маємо убезпечити. І у нас тут в студії була дискусія щодо того, що відбувається зі слимаками, які з'їли такі гриби. На жаль, ніяких досліджень на сьогодні спеціальних ми не проводили. І ще є одне таке питання, яке, мабуть, залишиться риторичним, тому що дієтолога сьогодні в студії немає. Чи зберігається щось корисне, якщо гриби відварили 5, 6 і 7 разів? Ну, ці питання ми поки що залишимо. І, панове, давайте ліпше поговоримо про профілактику таких от нехороших випадків, про які ми сьогодні говорили. Що необхідно робити, щоб убезпечити себе, як це прозвучало в останньому сюжеті? Можна я скажу, напевно, що, як то кажуть, спасіння потопаючого – справа рук самого потопаючого. Тобто, єдине, чим ми можемо застерегти людей, це надати їм інформацію про те, що можна робити, чого не можна робити. І ми з вами зараз навіть в тій студії займаємося тим, що застерігаємо людей від таких от необережних вчинків і від вживання незнайомих грибів. Ми вже їм сказали, що небезпечних грибів, підозрілих не брати, старих, перезрілих грибів, які ростуть попри трасу. Тобто різні аспекти небезпеки ми людям розказали, а тепер вибір кожного, чи їсти, чи не їсти. І консервованих також грибів треба уникати, тому що навіть лабораторії не можуть перевірити вміст тої баночки. Пані Ольга, які ваші застереження до глядачів? Хіба повторитися ще раз, що ми рекомендуємо все ж таки не збирати вздовж автошляхів, не збирати десь поблизу фабрик, заводів, не збирати, знову ж таки, старих, перезрілих, молодих, яких не виражені морфологічні ознаки, або які вже втратили свій вид. Не давати ні в якому разі малолітнім дітям, людям похилого віку, людям з захворюванням шлунково-кишкового тракту. Позбутися будь-якого гриба сумнівної, як то кажуть, якості сумнівного виду. Прийшов не збирати грибів ні в якому разі, ну, не відокремлювати шапочку від ніжки, щоб можна було потім навіть подивитися, до якого виду належить цей гриб. Прийшовши додому, ще раз з кошика висипати і переглянути ще раз, що ви зібрали, і знову ж таки сумнівної якості відкинуті.
І якщо, як я вже говорила, був отруйний гриб, то краще викинути всі гриби. Ну і за приготування ми вже говорили. Ну, принаймні, Міністерство охорони здоров'я нам дало таку пам'ятку, що відварювати до 30 хвилин і відливати цю воду, цей відвар. Тобто, напевно, властивості поживні зберігаються при такій термічній обробці, а вже потім готовити. Ну і зберігання в холодильнику не більше 24 годин. Ніяким методам не довіряти, от, як було вже сказано, метод срібної ложки, метод цибулини. Також, коли хочемо посушити гриби, то краще їх там промити, почистити від землі, промокнути сухою якоюсь тряпочкою, а тоді вже сушити. Отже, навіть якщо засушимо, все одно спочатку треба помити. Так, звичайно. Звичайно, помити і очистити від землі. Так. Я би порадив людям, які не знають грибів, краще взагалі нічого не збирати. За рубежем ніхто дикоростущих грибів не збирає. Мені прийшлося бути в Англії, там про те, що йти на тихе полювання, збирати гриби, про то навіть ніхто мови не веде. Хоча вони теж вживають гриби. Наступне, якщо вже вам приходиться йти на збирати гриби, то краще йти вже з досвідченими грибниками, а якщо вже назбирали і ви не знаєте що, то звернутися до досвідчених грибників. Ну, не збирайте то, що не знаєте, не складайте в кошик і не вживайте це в їжу. Є що їсти в даний краще, час. Так, а ще краще вживати в їжу гриби, виражені в теплицях. Це найкращий варіант. Так. А гриби ті, які в лісі, фотографувати? Так. Можна і фотографан, можна їми милуватися, скажімо, збирати, але якщо сумніваєтеся, не беріть і не вживайте. І ніякого самолікування, ніякого. І якщо ці гриби збирали не ми, а перевірити, з якими грибами вони лежали поруч неможливо. І де їх збирали, неможливо, неможливо. Тоді ліпше їх. Це є дуже небезпечно. Понадивитися на когось. Аналювати, мабуть. Ліпше. І якщо вже, казала пані Ольга, не займатися самолікуванням, якщо вже прикрий випадок стався, яким має бути алгоритм наших дій? Треба звернутися за допомогою до лікаря, якщо ця можливість є, чи до іншого медичного працівника. Якщо такого нема, то хоча б в порядку самонадання допомоги чи з допомогою когось, зробити елементарні речі, а в подальшому все-таки звернутися до лікарів. Лікарів, скажімо, неважно якої професії, якої спеціальності, для того, щоб вже остаточно виключити отруєння грибами і, якщо в цьому є необхідність, надати відповідну допомогу. Не просто допомогу, а відповідну допомогу. Отже, а, почистити шлунок, б, звернутися до лікаря. Так. Так, це звичайно. І ми говорили про те, що погане самопочуття може бути вже за якийсь час після вживання грибів. Тоді чи обов'язково попереджувати лікаря про те, що так, був факт, тиждень тому чи 4 дні тому їли гриби? Звичайно, про це треба попереджувати і навіть насторожувати на тому лікарям, говорити, що були в минулому вживання грибів, для того, щоб лікарі могли, скажімо, цілеспрямовано на це звернути увагу, відповідно надати допомогу, тому що пройде час і назад його не повернеш. А це дуже небезпечно, про це ми вже говорили не раз. Отже, збирати чи не збирати гриби – вибір залишається за вами. Бажаємо глядачам отримати задоволення від тихого полювання і без наслідків, мабуть, смакувати делікатеси. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше і до зустрічі!